Вчора, 8 червня, оперативники поліції Закарпатської області затримали 24-річного зловмисника, який понад 3 роки переховувався від правоохоронців за скоєння особливо тяжких злочинів, зокрема розбійного нападу та жорстокого вбивства 20-річного мукачівця. Злочин трапився ще в лютому 2019 року. Тіло молодого хлопця із ознаками насильницької смерті виявили на одній з АЗС Мукачева, де він працював оператором. Тоді в ході досудового розслідування поліцейські встановили, що до загибелі хлопця причетна група молодиків, один з яких тривалий час переховувався від поліції та був оголошений у міжнародний розшук. Правоохоронці весь цей час працювали, щоб встановити його місце перебування. У результаті навіть більше, ніж через 3 роки переховувань, поліцейські не дозволили зловмиснику залишитися непокараним за скоєння жорстоких злочинів. У ході проведення оперативних заходів співробітники кримінальної поліції отримали інформацію, що фігурант міг повернутися на територію області. Вчора його було затримано в одному із сіл Мукачівського району. Підозрюваний вже дав свідчення. Йому інкримінують вчинення злочинів, передбачених частиною 4 статті 187 та пунктом 6, частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України. Йдеться про розбій, вчинений організованою групою осіб із заподіянням тяжких тілесних ушкоджень та умисне вбивство з корисливих мотивів. Окрім цього, суд уже розглянув клопотання слідчого та обрав відносно підозрюваного запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без можливості внесення застави. Максимальне покарання, яке загрожує Мукачівцю – довічне ув'язнення.